Ну що ж, друзі, я вже в гуртожитку собі сижу, ось. Чайок собі попиваю на телефоні, дивлюся. Я знав точно, що я зроблю команду, куди би я не поїхав. Фільм «Мирон Маркевич, тренер». Документальний фільм на 40 хвилин. Хто не бачив, подивіться. Дійсно цікавий. І так, я вже познайомився зі своїм сусідом, який буде жити зі мною. Правда, він десь відійшов, напевно, чи курити, чи куди, не знаю, зараз має прийти. Ось. Сусід непоганий. Думав, може, буде якийсь не такий, тому що мене попередили, що він буде мене агітувати до спиртного, а виявилося, ну, все не так, як ті медсестри думали, ті, що дають направлення на медогляд. Хлопець нормальний, ще й плюс земляк, я з Дрогобича, він зі Строя. Ми порозумілися розмовою, так що все нормально. Завтра в мене перший урок, перші враження, так що не знаю, як то буде. Постараюся для вас зазняти, якщо вийде, ну, всяке буває. Знімати багато не буду, тому що не знаю, чи хватить мені отут пам'яті, тут є на 16 гігабайт. Ноутбук я з собою не брав, хоча треба було взяти хоча б, щоб зазняти і всі відео в ноутбук кинути. Я думаю, що на другий тиждень я так і зроблю. Я, напевно, буду їхати до хати і прихвачу з собою ще ноутбук сюди. Все чудово, кров, аналіз крові сказали, фу, перфектно. Но, що мені сподобалось, коли запиталися, подивилися всю історію так в книжці і питаються, яка у вас хвороба? І я кажу, у мене артрогрипоз, ми там подивилися історію, всі діла. І тут кажуть, ви знаєте, з тою хворобою ви дуже гарно виглядаєте по цілій будові тіла. Я такий, тобто. І мені кажуть, всі люди, які до нас приїжджали з тою хворобою, вони так виглядали, що хотілося плакати. А ви так виглядаєте, що вас можна на поле ще давати, щоб ви працювали. Ну, це був жарт, але приємно, що спортом, яким я займаюся, дав свої плоди тим, що я не такий, як всі. Ну, це не можна хвалитися, але я хвалюся тим, що я займаюся спортом, і воно робить свої добрі справи. Так що, міняйтесь, друзі, і вам буде добро. Як я завжди казав, всім добра! Ви знаєте, ми як попали на перший урок, а це був урок знайомство, і нам дали чітко зрозуміти, що нам потрібно все приймати серйозно, і якщо ми дійсно будемо вчити, ми здамо нормальні екзамени, і головне не переживати, коли будемо здавати практику. Не губитися, і все буде добре. І це є правильно. Ну коли всі побачили знаки на тій стіні, а я показував відео, всі почали трястись, боже, скільки тут треба вчити. Но я замітив, половина з тих знаків самі говорять за себе. Тобто ви їх побачили, і ви знаєте, що вони вам говорять. А решта дійсно є такі знаки, яких я не знаю, яких я буду вчити. І решта реально почали пісяти в портки. Ну, це я говорю в переносному значенні. Пісіт? І ще як пісіт? Я б навіть сказав суд, Сергій. Ми всіх почали заспокоювати, казали, ви не переживайте. Це можна вивчити, це потрібно вчити. Головне вірити в себе. І все буде нормально. Звичайно, як ти будеш ходити по гуртожиткам, ходити до дівок цілий день і не вчити не висипатися, то ти ніхрена не здаш. Це факт.
А якщо ти будеш ходити до дівок, ну і заодно ще й вчити нормально, здати можна. Так. Так. Очень увлекательно. По Цюцяк Микола Ігорович. Я. Ви. Друзі, я вам обіцяв, що я вам покажу ванну, як вона виглядає. Ось вона виглядає ось так. Це в нас душова. Тут дверка вже все, її доламали. Понимаєш, все так нормально впали. Що ж, нарешті я собі ліг, вже ніч. До речі, я живу, нагадую, з хлопцем, який з АТО. І він теж побачив, що наш телевізор не робив. Він каже, зараз щось придумає. Ну і вроді телевізор робить. Він десь відійшов. По своїм справам я собі сам лежу, кайфую, дивлюсь телевізор. Ну, одне слово, нічому собі не відмовляю. Ще повністю я не пройшов медалі, бо мені треба зробити УЗД. Останній УЗД я робив у 2014 році. А тут лікар поїхав, відпуск прийде за 3 тижні. Ну, одне слово, в середу я їду в Дрогобич назад. І ми зробимо тренування. Перший урок пройшов, непогано. Сподобалось. Я думаю, що... Ні, я знаю. Знаєте, така привичка дурна. Думаю. Не думаю, а знаю, що все буде добре. Так що, з вами канал Стронкач. Звичайно, ранок починається не з кави, а з чистого повітря. І тільки із-за того, що я не мав УЗД, нагадаю, лікар поїхав у відпустку на 3 тижні, і мені дали вибір, або його чекати 3 тижні, або приїхати назад другого, зробити тут УЗД, приїхати назад і дати їм цей документ. Що я вже і зробив. Мені настільки стало нудно, тобто уявіть, що вас нікуди не пускають. Ні в тренажерний зал, ну нікуди, тому що нема дозволу, нема всіх документів. Мені настільки стало скучно, що я довів себе до того, що я пішов на штучне поле, зробив 3 собі вправи, щоб просто... бути в тонусі, щоб хоча б час трохи провести нормально і не змарнувати його.
Якщо буде в цьому населеному пункті декілька зараз поворотів, ставиться отакий знак. Декілька поворотів. Угу. Тобто це означає, що та ділянка дороги має два і більше повороти, небезпечні повороти, які йдуть отак, одним за другим, змійка йде. Може бути цифра, табличка внизу, наприклад, 4. Я вже буду знати, що там буде 4 таких крутих повороти. Якщо нема таблички, 2 і більше. З першим поворотом праворуч, з першим поворотом ліворуч, також мені вказує. Ми ще розмітки не вчили, але дивіться, зверніть увагу. Протяжність, бачите, от табличка. Таблички доповнюють знаки. От, наприклад, є табличка отака. Бачите? Це людина з інвалідністю, а це крім людини з інвалідністю. Якщо, наприклад, буде знак «Зупинка заборонена» або «Стоянка заборонена», а буде внизу табличка, то вам, хлопці, можна, крім, мені не можна. Вона можна. А людям з спинальником можна. Але ви повинні мати на автомобілі, на лобовому склі, так? Жодний знак, що говорить. І, по-перше, в посвідченні водія буде вказано, що там з ручним керуванням. Ви знаєте, друзі, в мене була одна проблема, що я сказав. 3 місяці відео не буде, тому що там немає інтернету, плюс я не знаю, як будуть реагувати люди, тому що я в чужому місті, бла-бла-бла-бла. Ну, отаке я говорив. Наш малыш столько лапши навешал, что она уже с ушей сваливается, можно поскользнуться. І тут деякі підписники почали писати, ми чекаємо нового відео, не дивлячись на те, що я говорив, що відео не буде, але все одно настирливо, ми чекаємо. І дві людини мене так змотивували, що мене аж трясло від тої мотивації. Майк Фрімен, мій хороший друг, який зараз живе в Штатах, написав мені, ніколи не зупиняйся на своїй дорозі. Маєш канал, розвивай його далі, не дивися на чужих людей. Ніхто тобі слова не скаже, це є те, що ти робиш, це є те, що ти любиш. Йому я дуже сильно хочу подякувати за те, що він так мене змотивував. Ну і другий, хто мене змотивував дуже сильно, всі його знають. Багато хто від нього до мене прийшов, це Пустовіт, який сказав мені, так само, не зупиняйся на тому, що ти робиш, роби те, що ти знаєш, роби те, що ти любиш. Якщо це твоє хобі YouTube, для чого закривати собі дорогу? І ви знаєте, оті такі мотивації, що з мене мають брати примір, так як писав Пустовіт, з тебе мають брати примір, що ти хочеш здати на права, а це є хороша тема для того, аби людям показати. Ой, ну, серйозно, я здивувався дуже сильно. Я буду брати з собою ноутбук і монтажувати там. Плюс, дуже хороша новина, у мене з'явився спонсор, який проплатив мені інтернет на 3 місяці. Я того не очікував, що появиться людина, яка захоче це зробити. Я не буду казати, хто це був, тому що попросив спонсор цього не розголошувати, і я дотримуюсь свого слова. Але окремо дякую двом таким прекрасним людям, як Майк Фрімен і Пустовіт, які так мене змотивували. Звичайно, вам, підписникам, які мене підтримують, які ставлять далі лайки, 28 лайків набрало відео. Це для мене взагалі приємно. Ну що ж, давайте тримайте за мене кулаки далі, відео буде, я вам обіцяю. Ну, а з вами канал Стронкрач, так що, всім добра!